У Слов'янську відбулася робоча зустріч з представниками проекту «Демократичне врядування у Східній Україні», що взаємодіє з активними громадянами та органами місцевого самоврядування. Потенційні грантодавці розповіли про механізми підтримки проєктів. Цього разу обговорювали розвиток керамічної галузі, адже саме цей напрямок – безумовна візитівка міста. Слов'янськ славен своєю керамікою, і ми хотіли б услышати ваше видіння о том, як ви предполагаєте, як цей кластер може розвиватися, і як ви бачите себе в будущем, і понять, яку підтримку наш проект може вам оказати. Наступного тижня розпочинається блок сесій, під час яких розповідатимуть про тонкощі подання грантових заявок. В пріоритеті – підтримка соціокультурних, історичних проєктів. По цілям, задачам у нас є питання, интересую, да, развитие самоидентичности людей, то есть то, как исторического восстановления исторических каких-то мероприятий, которые вы видите у себя на территории. То есть если вы это понимаете, вы, у вас есть это давно в как идея, как желание, то мы готовы обсуждать это как концепт. Серед ідей – керамічний фестиваль на різних локаціях міста, де проводитиметься ярмарок та інші заходи. Розглядають і формат виставки, де керамісти України і зарубіжжя демонстрували власні вироби. Ми хотіли б в монополії ікру нас кілька сформувати подій. Мені хотілося б пригласити хороших керамістів України, Польщі. Ми вже маємо такий опит. Ну, є ще, предположительно, з Грузії і з Японії люди. Я думаю, що було б цілесообразно зробити постійний підчерку, не временне, так сказати, какое-то мероприятие, а постоянную выставку музей с наличием в этом месте мастерской, которая бы демонстрационной, на тех же площадях керама. Втім, впровадження фестивалів на постійній основі потребує значних ресурсів, кажуть фахівці. Адже засоби для проведення заходів давно морально застаріли, та й майданчиків у місті небагато. Серед ідей – створення ресурсного центру для підтримки фестивалів та інших заходів. Концепція одного із проєктів, ми його будемо зараз розробляти більш детально, це створення такої фест-факторі, тобто фестивальної фабрики, ресурсного центру на базі або громадської організації, або комунального закладу. Ми зараз розробляємо систему локацій по площадкам города для реализации таких блиц-проектов, то есть это либо там шатры натяжные, либо сцены надувные, либо, ну, то есть какая-то локация, чтобы можно было провести быстрое оповещение, быстрый какой-то творческий арт, момент и так далее. Тож, які проекти отримають фінансування, побачимо згодом. Вони покликані зміцнити зв'язок і довіру між громадянами та органами влади у Східній Україні.